Марина пригадує, як 2 роки тому поховала свою бабусю. Жінка, якій було вже 92, пішла з життя ввечері перед вихідними. Марина та її мама одразу викликали швидку і поліцію, але тут почалися підозрілі дива. Копи захотіли край забирати тіло в морг. Навіщо, коли жодних підозр насильницької смерті? Так вони себе вели нагловато, знаєте, як у себе вдома прийшли. Зайшли, смотрять, мама моя емоціонально просто скаже, що якщо у вас таке в житті буде, і з вами так поведуть. Я говорю, я вам такого не желаю, що як ви себе взагалі ведете, забираєте, взагалі не даєте нам навіть зрозуміти, що зараз зробити. І згодом жінки зрозуміли, чому копи так стараються. Вже за якусь годину після смерті на порозі з'явився представник похоронної фірми. Звідки ж цей чоловік раптом дізнався про їхнє горе? Мама говорит, Марина, ты что, не понимаешь, что это платное, что ну их кто-то позвал? Ну а кто? Или скорая, или полиция? Хранение 2 дня, это там 4 000 хранения, 4 дня, 8 000 гривен, там что-то. Мы такие, что это за суммы? То есть, ну вот такая история была. О том, что есть не частный морг, а обычный, нам даже никто сразу ничего не сказал. Незваного гостя виставили за двері, але тим, хто не встигає прийти в себе, таки доводиться віддавати кругленькі суми. Адже саме там, куди хотіли забрати бабусю Марини, в лікарні на Петра Запорожця діє, по суті, приватний морг. Ось ця будівля на території комунального медзакладу. Робота тут не припиняється навіть уночі. Ми проводимо власний слідчий експеримент, приходимо під виглядом клієнтів. Любое время суток. Вот точно так же, никакой разницы нету, что днем, что ночью. То есть вы звоните в те же самые инстанции. То есть скорая помощь, полиция и нам звоните. Ребята, санитары все сделают, ее поместят в холодильную камеру, она будет находиться у нас на сохранении. Тут обіцяють задовольнити будь-яку похоронну примху. Білі шатра та червоні доріжки, пафосний оркестр чи то тихий скрипаль. За один вінок із живих троянд доведеться викласти 10 тисяч гривень. Але найдорожче – це труни. Ціни стартують від 80 тисяч і до 200. Шикарний катафалк під 100 баксів за годину. А головна родзинка – приватний морг, де з комфортом зберігають тіла померлих. Якщо є 6 тисяч гривень, місця точно всім вистачить. У нас вистачає мощності для того, щоб єдиновременно розмістити тут до 50 чоловік. Віддільні холодильні ячейки. Холодильні ячейки у нас в більшій степені ми тримаємо для якихось складних ситуацій. Тобто, коли є звичайні умерші, ми ложимо в основному на стелажі, і вони знаходяться в морговському приміщенні. Такі приватні морги – річ незаконна, адже жодне ритуальне бюро не має на таке права. Послуга зберігання тіл виключно медична, кажуть у профільному міністерстві. Це на сьогоднішній день вне закону. Тобто частні морги у нас ніяким нашим законодавством діючим не предусмотрені. І, в общем-то, я вважаю, що це правильно, тому що все-таки все, що зв'язано іменно з хранением тела покойного, ну, тем более с его вскрытием, и вот такие вот медицинские процедуры должны все-таки производиться учреждениями медицинскими. Не повірите, але холодильники для трупів ще не так давно працювали навіть у приватному будинку, де жив власник похоронної фірми «Пам'ять». У його маєтку в приватному секторі на вулиці Стеценка сусіди від такого просто в шоці. Утром, когда встаешь и ребенка в школу проводишь, да, цветочки, родственники плачущие, вынесение гроба перед тобой в 7 часов утра. Місцеві мешканці боялися не тільки за психіку, а й за своє здоров'я. Уявіть собі, за вашим парканом омивання мерців. Трупи, как бы, нет сливной канализации у нас. Это все выливается в яму, все тряпки, все вот это. Кого привозят, раковых, не раковых, никто никому не знает. То есть неоднократно мы писали в прокуратуру, неоднократно от кооператива мы собирали подписи, все это писали, подписывали, отправляли. У него кто-то в прокуратуре есть, потому что это все дело прикрывается. Коли вже урвався терпець, сусіди здійняли величезний скандал. Олександр, у якого трупарня просто за парканом, змушений був судитися за спокійне життя. Поліція, адміністрація, санепідемстанція – всі уходили від питання, що це частна власність. Він нікого туди не пускав. Можна було, звісно, прекратити доступ тіл до дому, не дати виносити
тела. Но мы понимаем, что это этический вопрос. У кого-то умер близкий, родной человек. Мы не могли пойти на вот эти радикальные меры. Але перемогти директора похоронного бюро виявилося не так просто. Они скрывают свой масштаб своей деятельности. Мы бедная семья, у нас есть нет денег, нет чем питаться. Мы тут и живем в этом похоронном доме, потому что некуда деваться. Ну а потом уже впоследствии оказалось один похоронный дом, второй похоронный дом, третий похоронный дом. Если мы говорим о доме Малиновского, похоронном доме Малиновского, то это действительно ведущий бизнес в городе Киеве, и кто сталкивался с похоронами, тот понимает, что это уже монополия. Ритуальний бізнес – сфера надзвичайно сувора, в ній нерідко відбуваються справжні війни. Фелікс теж має свою похоронну фірму, і колись в її будівлю навіть стріляли з гранатомета. Минуло вже 2 роки, і розслідування просто стоїть на місці. Нічого не помінялося, розслідування нікуди не двигається. Помінялись тільки лица в райвідділі. Тобто новий начальник, новые следователи и больше ничего. Если бы хотели найти, нашли бы давным-давно. Здесь ничего трудного нет. Тут только 2 предположения. Либо конкуренты, либо, скажем так, силовые структуры, которые хотели бы зайти в этот рынок. Все. Поки ж навпаки, ритуальна фірма хоче зблизитися з владою. Фірма «Пам'ять» звернулася до столичної влади, аби їхні послуги офіційно пропонували киянам. У зверненні на столичного мера ритуальники пропонують і свій сумнозвісний приватний морг, хоча в місті є понад 30 державних. А у переліку адрес діяльності значиться і той самий будинок на вулиці Стеценка, в якому вже навіть суд заборонив похоронну роботу. Якщо цей похоронний дом зараз захоче возобновити свою діяльність, то ми йому практично це не дадимо зробити. Путем блокировки. До Вадима Малиновського ми навіть не встигли звернутися за поясненням. Він сам підстеріг нашу знімальну групу, коли дізнався про підготовку сюжету. Сходу почав сипати погрозами. Спочатку потрібно вивчити закон, а потім ходити збирати грязь. Є рішення Київського совету, що ці послуги є похоронними 12-му року. Значить, на основі цих документів ми працюємо. Камери у нас все сертифіковані. Після влаштованого ним скандалу бізнесмен поїхав, а потім ввічливо зателефонував і обіцяв надати документи. Потім передумав. Про відповідальність за незаконне поводження з померлими нам розповіли в Кабінеті міністрів. 32 статтею закону о захороненні і похоронному ділі предусмотрено, що несется наказание согласно Криминального кодекса. В Криминальном кодексе 297-я статья говорит о том, что любые незаконные действия с телами умерших влекут за собой ответственность, в зависимости от их тягости, либо штраф до 3200 гривен, это 200 необлагаемых минимума, либо арест до 6 месяцев, либо лишение свободы сроком до 3 лет. Відкритим залишається питання, чи піде столична влада на тісну співпрацю з окремими скандальними фірмами. Ми надсилаємо звернення до правоохоронних органів, аби розібратися, допоки похоронні агенти серед ночі приходитимуть до вбитих горем людей.